Sí. Шахова школа, шахова битка. Ми сьогодні розглянемо методичні рекомендації для роботи з учнем шахової битки і поговоримо про те, як легко можна навчити шахам від садочку, ну, дошкільному навчальному закладу, або в школах чи гімназіях, перших там класах або у підготовчих етапах. Сьогодні ми розглянемо нашу інтерактивну школу, на цю творчого вчителя. Значить, сьогодні це варіативна складова. Варіативна складова важлива компонента дошкільної освіти. Так як шахи потрібно навчити і показувати на елементарних, на початкових, коли дитина ще починає розвиватися в розумовому значенні. І треба його, цьому показувати, розповідати. Так як шахи – це гімнастика для мозку, це безперечно, і кожна дитина може за допомогою шахів навчитися думати, аналізувати, розглядати різні елементи в різних напрямках. На сьогодні я буду з вами спілкуватися. Я Вінченко Олександр Васильович, кандидат у майстри спорту шахів, мастер ТД, має міжнародні шахові відзнаки, суддя національної категорії. Ну, працюю багато вже років у шаховому клубі «Вертикаль», маю кружки, маю гуртки, маю різні уроки, проводжу і в гімназіях, і в Центрі дитячої та юнацької творчості. Тому сьогодні ми з вами трошки поспілкуємось в напрямку шахів. Значить, шахісти у нас можуть бути маленькі і дуже маленькі. Шахова гра розвиває всі напрямки, які потрібні для наших дітей. Це і послідовність, і цілеспрямованість, і логічне мислення, і ще є таке шахове мислення, мислення послідовного аналізу і відзнаки різних напрямків і сочетань. Це наша робота. Навчально-методичний компонент шахова битка. Це те і це ті роботи, які допоможуть дітям і вчителям, а також допоможуть в дошкільних навчальних закладах розглянути і проробити шахи і шаховий напрям. Це дуже просто з шаховою обиткою і з методичними рекомендаціями. Медичні рекомендації построєні так, що кожний урок – це сказка, це може бути якийсь конкурс чи напрям, з якого дитина почерпне багато важного і дуже-дуже інтересного. Ця робота має науково-методичну, вона зареєстрована в Міністерстві освіти і науки, має все, що потрібно для роботи в дошкільному закладі. Тому кожен з вихователів чи кожен з керівників дошкільних закладів може використовувати це на основі цих всіх допусків. Також у цих програмах зроблене таке послідовне співвідношення і показуються всі напрями роботи. На обкладинці методичної рекомендації ми бачимо зв'язок абетки і методичної рекомендації, з якою буде працювати вчитель чи педагог. Тому це дуже просто, це дуже легко, все наочно, все видно, як робити, що робити.
І тому це дуже добре і легко використовувати. Чакри абетки самі по собі дуже красочні. Вони мають такі кольори теплі, близькі для дитини. Дитина, яка бере у руку шахову абетку, вона почуває себе більш піднесеною. Сама абетка кольорова, зовнішня, вона дуже така красива, і інколи діти, навіть приходячи до гуртків, вони питають, а можна шахову абетку? Тому що це дуже так привілейовано, це дуже важливо для дитини, що у нього є така абетка, тому що в кінці абетки ще є можливість після закінчення її підписати, що дитина пройшла курс шахової абетки і дуже-дуже старається. Отак виглядає заняття в шаховому гуртку Центру дитячо-тренерської творчості. Дітей дуже багато, діти йдуть. У мене зараз запис навіть на вересень місяць, бо усіх дітей розмістити у залі, в якому 30-40 посадочних місць, неможливо. Дуже багато желаючих, дуже багато тих, які хочуть зайнятися цією такою модною інтелектуальною грою, якою можна починати, можна вчитися без всяких важких завдань. Це дуже інтересно і це дуже важливо. Теж можна розглядати цю гру вдома. Це як таке спілкування сімейне. Може бути батько, мати, і дідусь, і бабуся. Це дуже інтересно, бо це інтелектуальне времяпроводження за шаховою доскою. Під час шахової гри може йти спілкування дітей і батьків, може показуватися на примірі шахів якісь інтересні елементи, так як в шахах закладено багато важних жизненних елементів. Під час гри батько може розповідати, бо в шахах є різні теми, і знищення захисту, і відволікання, і різні-різні моменти, які потрібні для життя. Малечі, яка підростає, і не на пальцях показують, а показують на реальних елементах, на реальних моментах, які можуть під час гри зустрічатися, можуть під час гри використовуватися. Також ми бачимо, от грають батька з сином, і вже участвують і мати, сестра, і годинник ми бачимо шахи. Вони вже використовують різні елементи, вже питаються використовувати більш такі сложні вже моменти шахової гри. Зараз переходимо до шахової абетки. Давайте трошки познайомимося, як вона построєна, бо це дуже, я вважаю, такий інтересний і завдяки ранку складений дуже важний такий елемент, в якому на сторінці є не тільки вправи і візуалізація, а ще і в нижній частині сторінки є і такі вопроси, моменти, які можуть бути дуже важні для батьків чи для вчителя. Сторінка розкладена таким чином, що за счет цих завдань можна ще доповнювати завдання. Наприклад, от шахові вертикалі, горизонталі, діагоналі ми вчимо в класі, і діти запоминають дуже швидко, так як під час шахових занять ми використовуємо ще додаткові завдання. От ми бачимо кубики, чи ракету, чи дощик, який йде у вертикальному напрямку. Ми також можемо пограти гру з дітьми. Назови вертикалі у класі, чи у кімнаті, чи там на вулиці. І діти наперебой питаються розповідати, говорити. Їм можна розширяти кругозор і давати можливість дітям ще і розглядати всі елементи, які їх окружають, під вектором пізнання і от такого цілеспрямованого навчання. Притом навчання не нав'язливого, такого легкого, яке дає можливість дітям
глибше і надовше запам'ятовувати. От вертикалі, горизонталі, діагоналі. Все це використовується і в житті, і ці напрями діти запам'ятають дуже швидко. Також, можливо, крім обговорення, можна ще пограти в ігри. Інтерактивні ігри – це дуже важливо для дітей. Вони під час гри мають ще й розминатися, це як фіззарядка може бути. От під час от таких занять, або таких хвилин, ми бачимо час на екрані, от таке діагональ, так звана діагональ, яку діти питаються показати. Ця діагональ може бути, можна грати в різними по-різному, так як можна називати напрями і діти показувати. Також можна називати якісь назви фігур, і діти показують, як ці фігури ходять. Це дуже інтересно, це дуже таке живе, таке жваве іде таке сприйняття дітей, і вони дуже добре сприймають і раді таким хвилинам. От це ми бачимо горизонтально, показуємо, така ігрова форма. Це діти і малі, і великі, всі стараються. Ми показуємо інколи, от я використовую на своїх заняттях, так, у кого саме рівна горизонталь, чи проводимо лінію, хто швидше проведе, хто триманіше проведе. Тобто це використовується і діти дуже полюбляють. Інколи можна використовувати дітей як вчителів. Тим самим ми даємо можливість їм і надаємо такі лідерські дані, способності, які вони питаються використовувати і показувати. Вони як вчитель показують різні елементи, різні моменти. І діти дуже це полюбляють. Як я і казав, шахова абетка дуже інтересна. Вона красива, вона така, має такі багато кольорів, така красочна така. І діти постійно слухають і постійно розглядають всі картинки, всі завдання, все, що там написано, все, що там нарисовано. Ми бачимо от з правої сторони зошита шахова дошка, відкритий зошит і шахова дошка. На цій дошці дитина може використовувати різні завдання. Вона може рисувати, вона може малювати, вона може виконувати якісь додаткові вправи. Ось ми бачимо трошки ближче. Значить, ще всі завдання розкладені наступним чином. Є візуалізація, от ми бачимо такий малюночок, який він слоник об'являє шар, це видно. Діти всі такі найчастіше вони раді, вони такі бачать слоника, який має такий создати на короля такий страх, такий ужас, і вони дуже це полюбляють і бачать, що це шар, це напад, який має угрозу. І біля цього малюнку є у нас діаграма, якраз на одному рівні з малюнком, на якій показано, як цей шаг, як воно відбувається. Це дуже легко, дуже просто, даже тому вчителю, який не вмів грати шахи до того, як взяв шахову абетку. Як тільки взяв в руки шахову абетку, взяв методичні рекомендації, він одразу все бачить, все розуміє і може дітям розтлумачити, об'яснити, показати і дати можливість дитині легко зрозуміти те, що він раніше не знав, не бачив і не чув. Нижче є завдання. У цих завданнях дитина шукає, як зробити, що зробити. Це такі завдання вже на пробу, на розгляд різних вправ, які мозок шукає відповіді. Зразу хочу сказати, що у дітей не дуже виходить відповідати, хоч вони і
питаються бистро, дати відповідь, ну, не дуже це буває правильно. Бувають помилки, ну, це не потрібно ставити так, як щось страшне, це нічого страшного нема. Помилка – це теж робота, це теж праця і дитини. Тому помилки треба навіть не акцентувати на помилки, треба показувати, що ні, в цьому напрямку ти неправильно розумієш, не розглядаєш, чи показати, ти трошки може допомогти. І дитина легко схвати на льоту і має такі відповіді вже більш такі правильні. Треба теж зазначити, що шахова абетка – це такий зошит, який не треба проходити дуже швидко. Кожна сторінка – це урок, можливо, навіть доповнювати на ці сторінки додатковими якимись правими матеріалами. Цей урок можна виконати десь там, можна 1-2 дні, чи якщо це дошкільний навчальний заклад, можна потроху розглядати це впродовж неділі. Це може бути урок проведений там 30 хвилин і на вулиці, чи десь під час прогулянки, чи десь там в якійсь там спілкуванні вчителя з учнями. Можна якраз додавати додатковими матеріалами, ще додати, об'ясняти, і це допоможе не тільки в шахах, а і в розвитку дитини, а допоможе і в інших напрямках, які даємо ми дітям на начальних стадіях. Це і математика, це і мислення, це дуже-дуже важливо, дуже важливо і дуже це важливо. Так, переходимо далі. У нас є, це теж урок, як король може захиститися від шаха. Теж, це така одна, чому я ці теми показую? Це саме найважчі теми для учнів, для дітей, для дошкільнят. Чому? Тому що напад, і дитина інколи не розуміє, що треба уйти, перейти, або ще щось зробити, для того, щоб не було важко, чи не було різних там моментів. Тому ми розглядаємо ці уроки в таких шуточних формах, де король, от бачимо, як швидко біжить, що там плащ розвивається, а на діаграмі, от на нашій рядочці біля малюнку, ми бачимо крапочками, ми відмічаємо, куди можливо піти, куди неможливо, де є удар, де нема удара. Це на завдання, це під час занять можна ставити крапочками різні, там брати фішечки, можна брати різні такі різнокольорові там шарики чи вирізані дітьми чи щось таке інтересне. І дуже інтересне, от бачимо слідуючі з цієї ж теми, коли король ховається від шаху. Це такі теми, які дуже, дуже ми бачимо і дуже важливі. Зараз ми переходимо до матів, це перемога. Крім всіх цих елементів, які ми бачимо, ми ще можемо зазначити, що під час занять використовується біля діаграм ще різні пояснення. Є в стихотворній формі різні віршики. Ну, такі віршики, дуже полюбляють діти віршики там, про рокировку. Такі віршики, от ми навіть можемо його озвучити, його тут в презентації ми не бачимо. Ну, значить, віршик такий: рокировку знати слід. Це такий незвичний хід. Короля через клітинку, через нього в ту ж хвилинку перестрибує дура, бо прийшла її пора. В бій запеклий вирушати, ворогів атакувати.
От як ми бачимо, навіть з віршика, дитина, вивчивши віршик, вона вже основні елементи рокіровки, для чого її роблять, які основні елементи, це все закладується от якраз в таких віршах. Віршів здесь достатньо, роз'яснень достатньо, і це є можливість легко, без всяких таких важких там вчинь, чи якихось там розглядів, вивчити шахи, познайомитись з шахами. Діти, як тільки починають грати в шахи, а це починається десь уже з середини шахової абетки, тому що спочатку там правила, там підготовчі етапи. Як дитина не починає грати в шахмати, її вже відірвати від шахів почти неможливо. Тому що це інтересно, це розвиваюче, дитина розвивається. І кожна шахова партія – це міні-модель життя. Там може бути і різні і напади, і захисти, і може бути і нічиї. Це все зустрічається під час гри. І так як це проходить у парах чи в колективі, коли група дітей грає проти групи дітей, це дуже інтересно, може ще й бути і консультаційні партії. Це дуже інтересно, і діти чекають такі заняття. Вони дуже полюбляють шахи і дуже люблять виконувати різні завдання, тому що це насамперед дуже-дуже важливо. От ми бачимо роботу в групі, ми бачимо, як діти працюють от за шахами і абетками. Хочу зазначити, що на уроках шахової абетки ми працюємо десь 10-15 хвилин, більше ми не працюємо. Ми під час занять спілкуємось, граємо, а шахова абетка – це тільки напрям, в який дитина початково виконує завдання для того, щоб вдома могла сповнити чи доробити щось. Но 10-15 хвилин дитину від зошита відірвати дуже важко. Проходить час, і коли дітям говорять, все, ми переходимо там до якихось там інших вправ, вони кожен ще хоче там щось домалювати, хоче щось зачертити. Крім того, дуже важливо, щоб вчитель розглядав всі завдання, які виконує дитина в цьому зошиті. Може, десь скриптував, коригував. Того, що дитина любить, коли її завдання, яке вона виконує, щоб хтось побачив, подивився. Інколи там є навіть в зошиті намалювати фігуру. Діти, намалювавши фігуру, кожен намалювавши свою фігуру, розуміло, що хоче показати вчителю, так як він читає, що ця фігура сама красива, сама важна і дуже вважається полезною. Це вже ми бачимо, коли діти грають в змаганнях, ми бачимо, як діти от сосредоточені, вони за шаховою доскою читають вже дуже в глибину. Це дуже важливо для наших занять, для наших життя і для України в цілому. Це важливо, щоб діти у нас були таке підростаюче покоління, яке буде вирішувати питання, яке може зробити і прийняти якесь дуже важливе рішення. А це рішення обов'язково, щоб воно було проаналізовано, щоб воно було розраховано, щоб це було дуже важливо і було мало пользу для всіх тих, для кого це рішення приймається. Так. Під час занять ми знаємо, що дуже багато людей грають в шахи, це і королі шахи, які відзначають, багато сказали про шахи, тому що шахи для кожного в житті зробили дуже важливе
важливий як шаг, як напрям, який надав можливість цій людині чомусь проявитися і, крім шахів, ще десь засвітитися і показати. А там бачимо Тигран Петросян, це Петросян, чемпіон світу шахів, який бачить шахи і розуміє, що шахи насамперед допоможуть, і будь-які професії вони додають, доповнюють, і також доповнюють, якщо починати з нижчого рівня, то і в школі допомагають. Багато сказано про шахи, що шахи – пробний камінь Мацегю, ти сказав, і Альохін, четвертий чемпіон світу, сказав, що шахи, під час шахів, під час занять шахами, він зміг надати яскраві моменти свого характеру і бути більш таким цілеспрямованим і мати більші можливості. Є які? Так. Тому під час шахових занять ми повинні розуміти, що шахові заняття – це дуже важливо насамперед в нашій країні, яка час розвивається, яка направляє свій зір на інтелектуальний розвиток дитини, на інтелектуальний розвиток всієї країни. А шахи – це якраз є те, що допоможе розвиватися, направляти кожну людину, направляти її за допомогою самої гри, самої занять. І зрозуміло, що спілкування теж допоможе. А зараз ви можете ставити питання у чаті, якщо вони у вас є, та автори відповісти на них. А зараз, чи є бетка в електронному безкоштовному варіанті, де можна з нею знайомитися? А бетка в електронному варіанті тільки фрагментами, немає такого, щоб було. Ну, вона десь стоїть 30 гривень, тому у ранку можна заказати, це не дуже таке. Я думаю, що ніхто не зможе передати так інформацію, як друкований варіант. Друкований – це дуже-дуже важливо мати під рукою друкований варіант. Так, фрагменти є, я бачив в інтернеті, є фрагменти. Особисто я не викладав в електронному вигляді ці варіанти. Де можна придбати ваші робочі зошити та посібники? Як я вже казав, у нас є видавництво «Ранок», яке допоможе і допомагає от нам, керівникам гуртків, преподавателям і дошкільним закладам мати такі яскраві зошити, які дуже важливі. Ми бачимо і ранок, офіс, да, це ж ранок. Тобто ми бачимо, і можна і заказати, можна і не тільки один зошит, а можна і на цілу групу брати. Це немає ніякого, на сьогоднішній день немає ніякого там оскладнення. Це дуже легко і це дуже просто. Так що ранок то є такі можливості, вона і друкує цю варіативну складову абетку і методичні рекомендації, і дуже гарно друкує, дуже красиво це оформлено, і таке, і дуже-дуже мені самому подобається тримати ці роботи в руках, це одні з кращих робот. Тому я думаю, придбати це не так важко, це можливо ранок. Будь ласка, телефони, будь ласка, дані, все заходьте, беріть, це все можливо. Чи є програма? Є шахова програма, всеукраїнська шахова програма. Це програма, яку використовують для школ, також можна використовувати начальний, початковий рівень і в дошкільному, ну, краще всього, звісно, в дошкільному використовувати абетку, методичні рекомендації. А для перших класів,
це загальноосвітніх навчальних закладах чи закладах позашкільної освіти. Там можливо використовувати методичні рекомендації, можна використовувати програму, яка теж має гриф міністерський. Програму теж можна отримати. У мене є сайт «Шахи Харківщини», так, на українській мові він є в топі, цей сайт, і можливо його легко знайти. «Шахи Харківщини» набираєте, там є ця робота, теж можна заказати все. І ця робота розрахована на всі роки навчання у школі. Школа може використовувати теж, так як всі для цього і номера, і все, що потрібно, все є у цій роботі. Так? Мені дуже було приємно, що мене рано до вас я завітав і вам зміг донести все, що ми на сьогодні плануємо і допомагаємо дітям і дошкільним навчальним закладам, допомагаємо вчитися, допомагаємо розглядати. Це дуже важливо, це дуже потрібно, тому займаємось. Які у кого питання, кому що потрібно, можна звертатися. Є вранку і телефони, і дані. Тому, будь ласка, звертаємось, розглядаємо і вместе разом розвиваємо цей напрям і розвиваємо наших дітей, розвиваємо пам'ять, мислення і все, що нам потрібно для наших дітей.